Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 11 липня, 870-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь біля 3-ї години дня росіяни вдарили керованою авіаційною ракетою по Вознесенську. Удар був по адміністративній будівлі. На жаль, одна людина загинула, ще 9 травмовані. Причому один з них – це мер Вознесенська. А вночі росіяни випустили 6 іранських дронів камікадзе маршрутом через південь аж на Львівщину. На Миколаївщині вдалося збити один дрон, решту збили на Вінниччині, Хмельниччині і аж на Львівщині. Прильотів навіть від уламків немає. І ще 2 балістичними ракетами росіяни цієї ночі обстрілювали Сумщину. Там жодного збиття. Де був прильот, поки що не повідомляють. А в сусідній Одещині знову там поруч з Одесою збивають російський розвідувальний дрон. Та наче збили його десь он близько 12-ї. Ну це добре. Хлопці на півдні гарно їх збивають десь по 5 штук за добу. І ще на Миколаївщині в районі Очакова, як завжди, росіяни атакують селища. FPV-дронами влучили минулої доби по фермерському господарству без загиблих. І також тривають на Херсонщині російські обстріли з артилерії. Одна людина загинула, 2 травмовані. Ну а на Росію продовжують летіти дрони. Цього разу долетіли аж до Москви. Оце дійсно цікаво.